обіді 1 березня біля готелю «Сміла» реанімували чоловіка. На місці подій працювало дві бригади швидкої допомоги. Достовірної інформації про те, що сталося, немає. Та свідки розповідають, що чоловіку, якому на вигляд було років 35, стало зле. Він почав синіти та впав. Це помітили перехожі. Одна із жінок одразу подзвонила на 103. Швидка прибула оперативно та кажуть ті ж самі свідки, що одразу констатували зупинку серця у чоловіка. Медики біля 40-50 хвилин проводили реанімаційні дії. Боролися за життя пацієнта до останнього. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Медики констатували смерть та викликали працівників поліції. Вже правоохоронці будуть розшукувати родичів померлого. На жаль, при падінні чоловік розбив свій телефон. Тож свідки хотіли, але не змогли вчасно перетелефонувати людям, що були у його книзі контактів. Це жахлива трагедія, тож висловлюємо співчуття рідним і близьким хлопцям.